14.15 за Києвом. Починаємо живий етер на четвертому каналі. Це програма «Опоріо», студія Наталя Сопід. Говоримо, як завжди, про найактуальніші події, які відбуваються в Україні та світі. А починаємо коротко про головне. Перші заступниці голови Нацбанку дозволили виконувати посадові обов'язки. Таке рішення ухвалила Київська апеляційна інстанція, скасувавши ухвалу Баришівського районного суду. Нагадаю, у червні Катерині Рожкові заборонили брати участь у засіданнях регулятора. Про порушення, допущені суддею Костянтином Коваленком, поінформували Вищу раду правосуддя та НАБУ. Український медіахолдинг Сергія Курченка передали до агентства із розшуку та менеджменту активів. Таке рішення ухвалив Печерський районний суд Києва, задовольнивши клопотання Генпрокуратури. Нагадаю, раніше майно олігарха-втікача заарештували у межах розслідування злочинної діяльності оточення Віктора Януковича. У Службі безпеки України кадрові зміни. Володимир Зеленський призначив голову управління на Одещині. Посаду обійняв Віталій Харченко. Йдеться в указі президента. Досі він працював у головній інспекції спецслужби у столиці. На місці працюють вибухотехніки, кінологи та слідчі. У Одесі перевіряють інформацію про замінування мосту КЦБУ. Як інформує прес-служба поліції, про загрозу підриву повідомив анонім. Зазначу, сьогодні зранку після аналогічного дзвінка правоохоронці обстежили лікарню у Приморському районі Одеси. Вибухівки не виявили. Кожного українця боротися із корупцією, закликав Володимир Зеленський у своєму новому відеозверненні. Президент попросив телефонувати на гарячу лінію Національного антикорупційного бюро у разі пропонування хабара або нелегальних схем для розкрадання державних коштів. Гарант наголосив, треба щодня йти маленькими кроками назустріч новій Україні. І зазначив, неможливо відродити економіку, якщо люди від олігарха до водія таксі не будуть платити податків і покриватимуть корупцію. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах, все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал, ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Нагадаю, 13 вересня Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про викривачів корупції. Президентська ініціатива пропонує грошову винагороду особам, які повідомили про підкупність урядників. Її розмір – 10% від оборудки або збитків, завданих державі. Водночас він не може перевищувати 3 тисяч мінімальних зарплат. На сьогодні це 12,5 мільйонів гривень, за інформацією Національного агентства із питань запобігання корупції. Торік відомство отримало понад 2 тисячі повідомлень від викривачів. Цю та інші події дня та заяви політиків будемо обговорювати з нашим гостем. А це Антон Малеєв, політичний експерт. Вітаю вас, пане. Доброго дня. Вас викликало сміх така заява президента. Чому? Першу чергу хочеться запитати. Ну і далі будемо розбирати по поличках, власне кажучи, підслідність НАБУ і таке інше. Перед загальними зовнішньополітичними тенденціями і викликами, які стоять перед державою, коли президент виступає в якості рекламного агента НАБУ, то це трішечки викликає посмішку, м'яко кажучи. Тобто рекламний агент НАБУ, чому так ви сприймаєте заяву Зеленського? Ну, от, чому ж на сьогоднішній день старається, щоб... з одного боку правильно закликати людей, що давайте навчиняти там корупційні правопорушення. З іншої ж сторони, дуже дивно, коли ми бачимо там десятки призначень людей, які в колишньому були пов'язані з корупцією, і дивно їх бачити, що з твоєї згоди ти призначаєш людей, які пов'язані з корупцією, а сам закликаєш дрібних людей боротися з корупцією.
Ну, одна річ, якби було доведено, так та чи інша причетність. Ні, там навіть в деяких випадках розпочені кримінальні справи, справи доходили до суду, в суді вони закривалися через ті чи інші причини. Однак факт залишається фактом. Ну, тобто я розумію, що не можна звинувачувати безпідставно. Однак, якщо ти вже викликався наймати людей, які взагалі жодного відношення не мають, то навіть натяк на те, що він міг бути корупціонером, вже є причиною для того, щоб його не наймати. Що стосується безпосередньо підслідності відомства НАБУ, ну от зрозуміло, що НАБУ займається категорією так званою А, так, тобто топ-корупціонерами. Де от водій таксі, так як до прикладу бере пан президент, і де там якийсь олігарх. Тобто, яким чином поєднуються ці два різних світи, мовно кажучи, звичайного громадянина, на якому надають можливість телефонувати на гарячу лінію, і топ-корупціонера? Ну, я думаю, що водій таксі це була трішечки ефемерна фраза, просто через нерозуміння власне, хто має справу з топ-корупціонерами. Однак в деяких випадках навіть пересічні громадяни можуть бути тим чи іншим чином причетні до корупції, або тим чи іншим чином просто дотичні знати, що там щось десь відбувається. Я сумніваюся, що такі люди в першу чергу побіжуть там здавати когось, бо зазвичай кожен, хто є свідком, вони або про своє життя піклуються більше, аніж про гроші, які отримують в майбутньому, або їм вже завчасно платять, щоб просто вони нікому нічого і ніколи не розказували. І в даному випадку це є, ну, такі заклики є не більше, ніж профілактикою. Я сумніваюся, що воно вплине там масово в якихось реальних масштабах на те, що викриття корупції стане більше в нашій державі. Ну так, чи інакше в кулуарах обговорювалися моменти якраз таки захисту свідка, так і тієї людини, яка повідомляє про ймовірність так, хабара, там, і вимагання хабарів і таке інше. У другому читанні, наскільки може видозмінитися така ініціатива і наскільки вона реалістична, щоб от звичайні громадяни, навіть ті, які, можливо, не мають відношення до топ-корупціонерів якихось, але, тим не менше, там, можливо, щоб, ну, безпосередньо, от в яких випадках дійсно людина може зателефонувати до НАБУ? І от на прикладі, тут можете якийсь приклад привести? Ну, саме з НАБУ дуже важко уявити навіть. Там з поліцією, з адміністративними органами, там навіть з СБУ є випадки, коли там зрозуміло принаймні де, як, і що, і чому. А в випадках там топ-корупції, це хіба що там водій якогось топ-чиновника, бачачи, що в нього на задньому сидінні відбувається, може здати саме цього топ-чиновника. Однак теж треба уявити, що ну, це дуже і дуже рідкі випадки. Ну, бо зазвичай ця система, вона дуже перевірена, і люди прекрасно знають, на кого вони працюють, і що з ними буде, якщо там це. І люди, топ-чиновники, прекрасно розуміють, при кому і що вони обговорюють. Ну, це ж справа не в тому, щоб захистити. У нас немає, ніколи не було цього досвіду. У нас, коли вводилася перша там система суддів присяжних, воно вилилося в те, що у нас є три судді і три людини з вулиці. І судді завжди будуть домінувати над тими, хто з вулиці. Просто фізично в них більший стаж, в них більший досвід, вони будуть мати авторитет перед людьми, які з вулиці. І це, ну, я уявляю прекрасно, як в нас буде спотворена система захисту таких свідків. З одного боку, дуже важко буде здогадатися топ-чиновнику, там, хто це, а коли в твоєму оточенні це три людини, всіх трьох знаєш, ну, тут дуже важко його скрити. Да? А якщо на рівні того, ну, наприклад, звичайний громадянин може зателефонувати і вказати на, там, я не знаю, на певне відомство, так, що там, ймовірно, може відбуватися якісь торги, чи вимагання хабарів. Просто із життя, наприклад, ситуація, коли от люди намагаються придбати якусь квартиру, і забудовник кожного разу там переносить ту чи іншу здачу, і каже, в нас вимагають там за те, за те, за те, і ми мусимо підвищувати там ціни. Ну, такі от, наприклад, інвесторам розповідають. Чи може той же звичайний громадянин, який є інвестором цієї забудови, сказати, от такі-то відомства вимагають от того-то забудовника, перевірте, будь ласка, цю ситуацію. От хоча б на рівні такому може відбуватися звернення до НАБУ? Так, однак, це я не думаю, що це є топ-корупція. Ну, я не професіонал-юрист, там треба розбиратися з класифікацією злочинів. Однак, коли там мова йде про топ-корупцію, зазвичай там мають бути задіяні перші особи держави або перші особи там Кабінету міністрів, як мінімум. Якщо там якийсь міністр видозмінює бюджет свого відомства там таким чином, аби комусь капало на лапу, а замінь йому буде відказ за це, то це
Але про це як дізнатися, да? Як звичайна людина з вулиці, про це, в принципі, з іншої сторони, таких заяв, якщо ти хочеш комусь зіпсувати репутацію, можна вкинути 10 тисяч, і НАБУ ніколи не розбереться, а що ж там в реальності відбувається, і що за спам летить на гарячу лінію. Ну, і ще, до речі, щодо спамів, чи варто очікувати, що НАБУ будуть засипати? Безумовно. І в спами, в поліцію, і врешті кожен, хто має справу з гарячими лініями, завжди... мусить розбирати, чи не мусить, як... Це вже як налагодить роботу НАБУ, я не хочу коментувати дану інформацію. Там все залежить від того, як налагоджується. Зазвичай навіть бот в Телеграмі можна налаштувати таким чином, що спам він буде відкидувати. Однак це все залежить від того, як вони там всередині розберуться. На це якісь потрібні додаткові кошти? НАБУ може до цього апелювати, що от закладіть в держбюджеті ще більше коштів, тому що у нас якщо вони запустили гарячу лінію, то в них, мабуть, вже є це. Треба подивитися на перші результати роботи, що і як, куди. Там є реальна ефективність, немає реальної ефективності. Там треба збільшувати апарат, де треба якось програмне забезпечення міняти, не міняти. І від цього буде зрозуміло, взагалі воно працює, не працює. Треба збільшувати бюджет, треба зменшувати, треба взагалі відмовлятися чи залишати цю ідею. Зрозуміло. Ну і ще от дрібним торгівцям на базарах не треба купувати касових апаратів. У Державній податковій службі пояснили сферу поширення закону щодо розрахунків у торгівлі, який у п'ятницю ухвалили депутати. Голова відомства Сергій Верланов каже, діятиме він для певних платників податків другої і четвертої груп. Ті, хто працюють у сегментах виробництва медикаментів, ювелірної продукції, роздрібної торгівлі, ресторанах, кафе, готелів тощо. Саме вони мають послуговуватися пристроями. Верланов пояснює, для цього необхідно лише зареєструватися на сайті та скачати програму на смартфон. Для підприємців є час адаптуватися, вводять сервіс із 1 жовтня 2020 року. Введення реєстраторів розрахункових операцій не буде стосуватися фізичних осіб, тобто просто людей, які прийшли, наприклад, на ринок продати свої якісь бувші вжитку речі, чи особисті речі, чи якусь городину. Друге, це не буде стосуватися фізичних осіб-підприємців на першій групі. Тобто міф про те, що дідусь, який торгує помідорами на ринку, змушений буде купляти РРО, чи користуватися навіть РРО, навіть якщо не купляти, а він безкоштовний. Це і неправда. Чи дійсно, зокрема, пане Антоне, на вашу думку, достатньо часу, що от від жовтня 2020 року тільки почне діяти норма про кешбек, зокрема? Тут, наскільки, як думаєте, достатньо часу? Чи? Ну, в принципі, достатньо рік при правильній інформаційній кампанії, а вона у нас на сьогоднішній день податково достатньо кваліфікована, аби просто проводити цю інформаційну кампанію серед всіх своїх клієнтів, то цього часу цілком достатньо, аби всіх підготувати, і всі спокійно могли перейти на ту систему, яку пропонує уряд. Те, що зараз відбувається певний спротив, це недостатньо інформаційної кампанії, чи просто люди реагують, особливо підприємці, на будь-які зміни так є быстро? Три елементи. Ну, кожна зміна, яку, в принципі, це не тільки ці стосується, вона мала передбачати широку інформаційну кампанію. Тоді, коли люди розуміють, навіщо це, вони з радістю там переходять, якщо бачать це доцільним. На сьогоднішній день немає... Ну, вивести стіні торгувальні платежі. Немає на сьогодні. Воно не виведе. Треба розуміти, ну, я не економічний експерт, однак є цілі категорії, які живуть за рахунок того, що там десь перерозподіляють платежі, там налічки, за сленг такий, вибачте, в електронний вигляд і навпаки. І так, дійсно, це якось обмежить їхню діяльність. Однак я сумніваюся, що не знайдуть негайно шлях, як це подолати. З іншої сторони, вся ця система вводиться, в принципі, для того, щоб розуміти, який обіг там грошей йде серед цих двох категорій платників податків. Бо на сьогоднішній день до кінця жодна податкова не усвідомлює, там, хто, скільки, де і як. До кінця також не зрозуміло, які там сумісні ЕФОПи там, в ресторанного бізнесу там, чи в схожих речах, коли там окремо алкоголь, окремо все, що там робить кухарі, і це два окремі ФОПи, і теж не зрозуміло. Принаймні, при ефективній електронній системі це все можна буде поєднати, перевірити, зрозуміти, оптимізувати, створити нові групи податків. Однак це ж не боротьба з тінню. Ви намагаєтеся оптимізувати
ви намагаєтеся боротися з людьми, які не хочуть платити більше податків. Угу. І в цьому головна проблема, насправді. Хоча гасла ми пам'ятаємо так за зниження податків, так податкового тиску, да. Пам'ятаємо це передвиборчу кампанію Зеленського. Ну, давайте спробуємо нашим глядачам теж так коротенько окреслити, що ж у собі увібрав ось цей новий закон, ця нова норма, точніше. Вивести із тіні торгувальні платежі. У п'ятницю Верховна Рада ухвалила зміни до закону про реєстраторів розрахункових операцій. За проголосувало 250 народних депутатів. Мета документа – розширити застосування малим бізнесом касових апаратів і програмних реєстраторів. Для цього планують спростити користування пристроями, зокрема зняти обмеження на їх розробку. Передбачають і покарання для продавців за тіньові розрахунки. Від жовтня 2020 року почне діяти норма про кешбек. Споживачі зможуть перевіряти автентичність виданих їм чеків, якщо документа не скерували органам контролю. Покупцю компенсують повну вартість товару. Аналогічне покарання для бізнесовців за невидавання клієнтові чека. Тут же теж із технічної точки зору до кінця не зрозуміло, якщо розраховуватись, якщо ці чеки так і приходять у смартфони, певні є програми вже розроблені, їх безкоштовно можуть надавати у користування. Тут яким чином це все відбуватися? Ну, а от що стосується безпосередньо штрафів, так, заманливо звучить, особливо для покупця, який матиме змогу перевіряти, чи дійсно сплачені ним кошти надійшли так органам контролю. Тут, власне, чи не спричиниться певні якісь такі дійсно корупційні ризики і тиск на той же ж такий бізнес, тому що ну, охочих буде, напевно, що перевіряти такі чеки багато. Безумовно. Крім того, треба розуміти, що і оператори розрахункових операцій до кінця не зрозуміло, що це за компанія. На сьогоднішній день їх був Нацбанк, все. Замість Нацбанку має бути хтось інший. Тобто якась прослойка. І звідки вони будуть братися, чому вони мають працювати саме на безкоштовній основі, хто буде розробляти до кінця всі програмне забезпечення і видавати так, ліцензії. Все це буде, в принципі. Да, все це до кінця не зрозуміло. Там логічно, коли це за рахунок бюджету. Але це в нас створює корупційну складову. Одним даю, іншим не даю. І кого спонсорувати в даній ситуації, теж не до кінця зрозуміло. Там, чи продавати через Прозоро, врешті-решт ці ліцензії, чи як воно має працювати. Однак нам за це доведеться платити, і все через боротьбу з тінню. Однак це не в результаті це не призведе там до тектонічних сувів в наповненні самого бюджету. На сьогоднішній день більш ефективним діє ситуація, коли ти створюєш умови і заохочуєш людей платити податки, аніж коли ти створюєш якісь нормативні документи і строгі закони, які зобов'язують платити податки. Це перевірено досвідом Грузії, і, на жаль, наш уряд все дедалі не хоче йти по прикладам успішних країн, а намагається створювати регулятори, які змушують людей платити податки. Тобто це ще буде якийсь, як ви вважаєте, додатково створений регулятор, це не буде податковою займатися, чи як взагалі доцільніше було б? Наскільки було б доцільніше, на сьогоднішній день я вважаю, що цей закон зарано вводити для країни. Для країни, де для всього там буквально прошарку населення, який живе там на межі бідності, як нас любить казати новий прем'єр-міністр, це є все додатковим навантаженням, тиском і причиною, чому вони мають покинути третю групу ФОПів, другу групу ФОПів і перейти просто в нелегальне ведення бізнесу. Особливо після того, як взяли і скасували кримінальну відповідальність за те, що ти займаєшся в нас нелегальним бізнесом. І це буде більшою ефективністю для багатьох, аніж на сьогоднішній день є. Хтось там з великого бізнесу знову ж таки переналаштує всі свої системи на те, щоб вони навпаки перейшли на третю групу бізнесу. Це було багато підприємців, однак поєднані в одну мережу, і всі, які б здавали там певну пеню власнику, який розробив сам продукт. І такі системи теж до сьогоднішній день обговорюються. Ну, от, до речі, давайте ще одного експерта почуємо. І з нами на зв'язку Сергій Доротич, голова організації «Союз захисту підприємства». Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня, слухаю. Першочергово, як сприймають нову ініціативу підприємці, якої ланки підприємців вона стосуватиметься, зокрема, першочергово? Ну, сьогодні відбулася перша акція протесту під Офісом Президента з вимогою ветувати
законопроекти 1053, 1073, які були прийняті нещодавно Верховною Радою. Тобто, я думаю, що красномовно окреслює відношення мікропідприємців, саме тих мікропідприємців, які вже розібралися з цими ініціативами. Проблема в тому, що 90% підприємців взагалі не вірять, коли ти починаєш з ними спілкуватися, вони не можуть навіть збагнути, що народний президент, так званий, з таким рейтингом довіри, який декларував збереження мікропідприємництва, збереження спрощених систем оподаткування, його політична сила, яку він привів до влади, прийняв такі ініціативи. Люди навіть не вірять і називають деколи наших активістів провокаторами, що ми не заважаємо президенту працювати. Однак підприємці, які прочитали законопроекти, приміряли їх на себе, в них волосся стає на загривку дибом, тому що справді такої підлості ми не очікували від нової влади. Хочу підкреслити, що всі ці ініціативи фактично скальковані і є подовженням тих намірів, які були започатковані в 2010 році режимом Януковича. Потім була друга спроба їх реалізувати в 2015 році. Підприємці і в 2010 році на податковому майдані, в 2015 році на майдані проти РРО протестували і їх до них дослухались. Але от бачите, на сьогоднішній день ці ініціативи дещо перефарбовані, навіть в гіршій постаті і зреалізовані. Чому, як ви думаєте, що лякає, в першу чергу, можливо, такими трьома головними такими пунктами означити от ці тривоги підприємців? По-перше, вводять сервіс з жовтня 2020 року, тобто на всю цю адаптацію є рік, і, в принципі, експерти кажуть, що цього достатньо. А якщо треба зареєструватися на сайті, скачати програму, тобто якісь фінансові навантаження теж держава намагатиметься зменшити на підприємців. А може щось інше? Що лякає підприємців на сьогоднішній день? Подивіться, щоб правильно зрозуміли ви, шановні журналісти, так, і шановні глядачі і слухачі, в чому ключова проблема так званих касових апаратів для бізнесу? Сам касовий апарат не так страшний, і в багатьох він є. Угу. Ключова проблема, що коли ти продаєш товари через касовий апарат, ти повинен його запрограмувати, так звана кодифікація товарів. І щоб запрограмувати касовий апарат, ти повинен мати первинні документи, первічку, так звану, бухгалтери розуміють, про що я говорю. У підприємців первічки нема. Чому нема? Тому що справді багато товарів реалізується в Україні без цих первинних документів. Нас постійно звинувачують мікропідприємців, влада, що через підприємців продається контрабандний, контрафактний товар. Але як підприємець може знати, що це контрабандний чи контрафактний товар? Він купляє його на оптовій базі, на якомусь іншому базарі, без документів, і їх продає. І відповідно, коли немає цих первинних документів, то підприємець є останньою ланкою і заручником між молотом і наковальнею, якого будуть наказувати за те, що в нього нема первичних документів. Замість того, щоб держава навела лад на митниці, так, угу, в великих торгівельних мережах, які не видають документи, тому що випускають це нелегальну продукцію. Ми ж всі з вами розуміємо, що на сьогоднішній день, наприклад, алкогольні напої продаються давним-давно з касовим апаратом. Але всі експерти говорять, що 40-50% алкогольної продукції – це тіньовий ринок. Чому? Тому що він випускається позаробочий час, в підпольних крамницях, підпольних заводах. Тобто і та сама ситуація підприємців. Ті всі оборудки є підконтрольні провладним структурам. Відповідно, підприємці розуміють, що якщо буде запроваджена ця норма обов'язкового використання касових апаратів чи так званих РРО, незалежно вони програмні, не програмні, відповідальність вся за відсутність документації буде на них. По-перше. По-друге, не така велика вартість касового апарата, хоча деколи не сягає 15 тисяч гривень. І найбільші витрати бізнеса – це адміністрування, подача так званих звітів податково, роздруковка цих чеків і їх підклеювання і зберігання. А це кусок роботи. Під час цієї роботи можуть бути помилки, і за ці помилки знову-таки влада пропонує штрафувати підприємство 50-кратному розмірі. Це теж не влаштовує. Третім ключовим моментом, який є, це ми виступили проти, це так звана ініціатива кешбек. Наче непогана ініціатива на перший погляд, хто не розібрався, стимулювання видачі касових апаратів чи касових чеків через споживачів. Однак ніхто не врахував, що в нас, вибачте, купа шахраїв,
І зараз будуть створені кримінальні структури, які будуть просто шантажувати бізнес, приходити, шукати до чого причепитися і потім шантажувати, що або дайте мені відкупного, знаєте, як рекет з 90-ті ходив, або зараз не ми до тебе прийдемо. Ми зараз накатаємо маляву в податкову, вона тобі викрутить руки, а у нас, по принципу, була би людина, стаття знайдеться, розірвати любий мікробізнес – це проще всього простого. Я можу би далі ще продовжити, які ще проблеми є. Ну, сказали, що три ініціативи, такі найбільші. Ще так само ми вважаємо, що на сьогоднішній день фіскалізація, вона несе тільки негативний наслідок. Навпаки, спрощена система оподаткування найбільш проста, найбільш прогресивна, на моє переконання, тому що вона дозволяє будь-кому без фахової освіти бухгалтера, без досвіду в бухгалтері програмування вести бізнес. Сплатили фіксований податок, чи відсоток від обігу, чи фіксований податок у вигляді визначеної суми, і ведуть спокійно бізнес. Якщо його зараз знищить, навпаки, ми пропагуємо, щоб цю систему розповсюджувати на весь бізнес. Щоб було зрозуміло, щоб податкове, коли на сьогоднішній день на загальній системі податкування податкове навантаження у великого бізнеса 2%, мікропідприємець сплачує 5% від обігу. То дозвольте легальному бізнесу платити 5% від своїх мільярдів, і бюджет у нас буде переповнений. Натомість влада не розбирається, не наводила великому бізнесу, який користується офшорними оборудками, і саме ці зловживання займають ключові позиції проблем нашої економіки, а бореться, ну вибачте, я приведу всім завжди приклад. Знаєте, це все одно, що у вас, наприклад, собака вмирає, та, в неї там в тяжкому стані трах, вона вмирає, а ви її замість того, щоб лікувати, швидко робити реанімування, ви її в очі виводите. От так само от наші потуги влади зараз. Замість того, щоб вирішити глобальні проблеми, з голови проблем, ключові проблеми, контрабанди, офшорних оборудок, борються з підприємцями, і це, скоріше, схоже на ілюзію, щоб відволікти увагу суспільства. Ну, бачите, ну, просто, напевно, що так виглядає, що насправді так буде швидше, так, вивести із тіні. Дивіться, пане Сергію, ну, гіпотетично, якщо припустити, на вашу думку, чи допоможе введення РРО і кешбек вивести із тіні торговельні платежі з урахуванням оцих, ну, ключових, так, як ви зазначили, і що стосується первинних документів, адміністрування, кешбеку і так далі, якщо ці всі ризики були б прибрані у майбутньому, тому що от у нас гість у студії теж каже, що поки що не на часі такого закону. Як вважаєте, чи в майбутньому можна було б дійсно виводити, вивести з тіні от саме завдяки введенню цим РРО і кешбеку? Абсолютно. Це абсолютно різні речі. Попри гасло детінізації, взагалі касові апарати ніякій мірі не стосуються, не зачіпають бізнес, який знаходиться в тіні, який працює за кеш. Той, хто нелегальний, навіть не зареєстрований, його взагалі це не стосується. Якщо мова про те, що мережі будуть краще працювати, ну, я ще раз вам скажу, що ми проводили дослідження, і досить легко перепрограмувати за невеличкі гроші апарат, який буде працювати для першого погляду споживача як білий, але насправді він не буде таким, не буде вибивати потрібний чек. Чи можливо потім в кінці зміни його відкоригувати? Якщо держава би боролась за прозорість в частині збирання і витрачання платежів і податків, то для цього є інші дієві інструменти, які працюють в усьому світі. Ніхто вже фіскальними чеками і касовими апаратами не контролює ринок, не контролює економіку. Для цього є такі інструменти, доведені в Сполучені Штатах Америки, декларування доходів і витрат. Коли там вище межі 10 тисяч доларів контролюються доходи і витрат фізичних осіб, і фізичні особи самі зацікавлені збирати фіскальні чеки і інші підтверджують документи, не тільки фіскальні, а товарні чеки, які зараз ведуть підприємці, для того, щоб показати свої витрати і зменшувати податкову базу. Все це є, все придумано за нас. Але, на жаль, чомусь українці все придумують якийсь наш запорожець, замість того, щоб взяти, поставити на економічні рейки заведений Каділак, чи Понтіак, чи Мерседес. І, пане Сергію, а що ж це тоді за такі безкоштовні програми, які підприємці вже ними можуть користуватися з реєстрації рахункових операцій, це РРО, так? Замість касових апаратів. Ну, дивіться, що стосується, це так звані програмні реєстратори рахункових операцій. І наскільки це реалістично вже, так, що ними можна скористатися? Да, ні, ну такі це програми є. Ну, ми з вами користуємося смартфонами і закачуємо різні програми. Зараз діє експеримент, так званий ЄЧЕК, який дозволяє справді робити, але не так, що просто.
Відповідно до цих законів, ви навіть якщо скачаєте безкоштовну програму, ви повинні з собою разом зі смартфоном носити касу, носити принтер, щоб роздруковувати другий чек для себе, потім його підклеювати в звік, зберігати і потім здавати. Тобто, якщо мова йде про те, що ми начебто запроваджуємо електронний чек, чека немає. Фактично, тому що не у всіх, по-перше, є смартфони. Якась бабуся, яка прийде купляти, вона може прийти з кнопочним телефоном, бо взагалі скаже, ну скиньте мені на мій домашній телефон, от між домашній номер. Тобто, знаєте, наші законотворці, наша влада живе в іншому вимірі. Я їм пропоную далеко не виїжджати, поїхати в Кагарлик. І зайти в крамничку Кагарлика, подивитися, як там люди купляють. Але вони сидять в теплих креслах, і вони навіть не розуміють, що вони роблять. Ну, може, вони ви поправите, наскільки я розумію, воно одночасно повинно працювати. Так, у когось касові апарати, а у когось, хто ходить смартфонами, може користатися цією програмою. І от в результаті, що треба мати в себе, все підряд. Тому що уявіть собі ситуацію. Я продаю з РРО, а приходить до мене споживач і каже, а я хочу QR-кодом розрахуватися, щоб мені скинули електронну квитанцію. Тобто я маю мати і касовий апарат, я маю мати і програмний реєстратор. Запутується, зарегульовується система ще більше, замість того, щоб просто спростити її. Спростити, зробити максимально ліберальною. Покращення ніякого для бізнесу немає ні грама. Споживач отримає здорожчання товарів і послуг, тому що будь-які витрати цей бізнес отримує від адміністрування податків, коли він витрачає час на програмування, а це все гроші. Час, ми ж розуміємо, гроші, це робоча година. Всі ці витрати він закладає в собівартість товарів і послуг. В такий спосіб здорожчуються товари і послуги, які продаються мікробізнесом. В результаті з часом він втрачає ринок, тому що він не буде конкурентним з великими мережами, і він закривається або йде в тінь. Від цього виграють тільки великі мережі, які отримують знищення конкурентів. Тому що на сьогоднішній день мікропідприємець все одно є стримуючим фактором монопольної змови, монопольного диктату на ринку цін. І саме мікропідприємець небезпека для великого бізнесу, він вимиває трудові ресурси, яких в Україні сьогодні не вистачає, а це висококваліфіковані трудові ресурси, самі мікропідприємці, тому що вони вміють створити як собі робоче місце, так і створити валовий внутрішній продукт. І от ця боротьба великого бізнесу за людський капітал, за вплив на ринок, і є результатом прийнятих оцих законопроєктів 1053-1, 1073. Зрозуміло. Спасибі вам велике, що долучились до нашого етеру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Дорутич, голова організації «Союз захисту підприємства». І от на завершенні, можливо, цієї теми, пане Антоне, які шанси у підприємців достукатися до влади? І чи коли, може, якщо дійсно їхні зауваження будуть почутими, наскільки швидко можна очікувати змін до цього закону? Ну, єдиний, мабуть, реальний крок – це, окрім акції протесту, ще широкомасштабна Facebook-кампанія. Бо, як ми бачимо, там час від часу це діє все-таки на президента. Чи він сам заходить, дивиться Facebook, чи йому повідомляють спеціальні служби про це. Однак ми бачимо, що це час від часу діє. Достукатися до депутатів на сьогоднішній день їх шансів немає. Все це монобільшість, вона не буде слухати людей з вулиці. В принципі, вона слухається тільки свого керівництва. Але ж першочергово завжди заявляли про те, що ми прислухаємося до усіх народів, про референдуми говорили, і мало не з будь-якого питання. Крім того, до Кабміну у них теж немає шансів достукатися взагалі ніякого, якби це прикро не звучало. Єдиний шанс – це достукатися якимось чином особисто і повпливати на емоції Володимира Зеленського. Але ж в команді Зеленського обіцяли якраз таки обговорити до голосування в другому читанні, так і в цілому всі зауваження від підприємців. Ну, зустрічатися з ними по тій невеличкій практиці за останній місяць обговорення законопроєктів, ми можемо скласти дві тенденції. Що, по-перше, так обговорюють, так напрацьовують якісь напрацювання, однак з дивом виноситься на те, що обговорили. І все одно більшість, яка сидить у залі Верховної зали, все одно не читає і навіть не вдумується в те, там це з напрацюваннями, без напрацювання, альтернативно, на альтернативну, Разумков рукою махнув, ми проголосували все. Ну, але ми вже бачили так кілька разів голосування, як то інша трошечки тенденція проявляється. Так, коли це часом безпосередньо загрожує безпеці самих депутатів. Якраз на це в них вистачає, ну, слава Богу, хлебки в голові, принаймні в деяких, порушувати монобільшість і все-таки хоч якось забезпечувати там більш-менш захист самих депутатів. Однак це ж не стосується підприємців з вулиці. Про людей з вулиці взагалі ніхто не думає в даній ситуації. Ну, а от стільчики під депутатами
міської ради, так, столиці, вже хитаються. Давайте іще цю тему охопимо. Максим Бахматов, новий радник Віталія Кличка. Члена своєї команди Віталій Кличко представив під час своєї конференції. Зокрема, Бахматов розвиватиме цифрові технології, відповідатиме за регуляторну політику та містобудування. Раніше він модернізував виставковий центр та Юніт Сіті. Водночас мер звільнив двох своїх заступників – Дмитра Девтяна та Олександра Спасибка. Раніше Віталій Кличко звернувся до парламенту, щоб розпустити Київраду. Мер зробив це, оскільки столичні депутати не зібрали кворуму для проведення чергової сесії. За його словами, нині потрібно готуватись до опалювального сезону і є нагальні питання підготовки до нього. Також необхідно працювати над бюджетом Києва на наступний рік. І це те, що слід вирішувати негайно. До цього міський голова провів консультації із лідерами фракції Київради, але там не знайшли компромісу. Ну і можна згадати, що на початку вересня так само голови фракцій фактично просили «Слугу народу», власне кажучи, залишити Кличка очільником КМДА. Тут ми бачимо, що вже навіть їх розпускають. Як бачите, куди йде далі ця тенденція? Ну, на сьогоднішній день абсолютно і цілком зрозуміло, що Офіс Президента намагається взяти повністю під контроль Київ, і для цього йому потрібно повністю всі три вертикалі влади, і Київрада, і мер як посада, і керівник КМДА. Цілком на сьогоднішній день вже зареєстровано, і вже їх команда Кличка альтернативний проєкт зареєструвала законів про столицю. Там проєкт Кличка я ще не бачив, однак по проєкту, який поданий від «Слуги народу», пропонується навіть створити районні ради, пропонується створити окремого керманича від Кабміну, який би всі економічні ініціативи районних рад чи Київради переглядав і там накладав вето або запроваджував в життя, що абсолютно суперечить всім нормам там місцевого самоврядування. Бо у всіх нормальних містах по всій країні там, власне, мер є керівником виконавчої влади, і він не переглядає ці рішення, він обраний народом і уповноважений це робити. А в нас раптом прем'єр-міністр вважає, що Кабінет міністрів більш доцільніше буде розпоряджатися коштами киян на всіх рівнях, і на районному, і на міському, і неважливо, хто ці рішення приймає. Що є досить дивним. З іншої сторони, пан Кличко програє цю битву, в тому числі, що вона відбувається на більш національному рівні, аніж на міському. Це не просто боротьба киян за своє самоврядування, це, в принципі, вибудова хоч якоїсь реальної опозиції по відношенню до президента України на сьогоднішній день. І ця боротьба, вона відбувається не в парламенті, вона якраз відбувається у великих містах. Це Київ, це Дніпро, це Харків, це Одеса, це Львів. В Києві і Дніпрі просто воно найбільш наглядно, бо це прямо виступи проти діючих мерів на сьогоднішній день. Однак і до тих міст там весною доберуться руки і з ними теж будуть розбиратися. То ви натякаєте, що такі дочасні місцеві вибори? Безумовно, вже обговорюється дата, що це буде в квітні місяці наступного року. Про це натякав і прем'єр-міністр. І очільник Офісу Президента, і деякі депутати з більшості про те, що вибори будуть в Києві, там в законопроєкторах про місто столицю Герой Київ, там прямо безпосередньо передбачено, що 8 грудня мають пройти вибори. Все питання лише там, це вибори будуть окремо мера, зняти окремо мера і створити свою більшість діючих депутатів, або і переобрати Київраду і дообрати районні ради в тому числі. Ну от щодо альтернативного законопроєкту про столицю, ви вже згадали, власне, такий подав до Верховної Ради Віталій Кличко, про це повідомив сам міський голова Києва, аргументував свою ініціативу тим, що документ, який нині розглядають у Раді, не для самоврядування і не для киян. Наразі текст Кличка немає на сайті парламенту. Нагадаю, 13 вересня 39 народних депутатів запропонували змінити закон про столицю. Серед іншого пропонують провести наступні вибори міського голови 8 грудня, а також розділити посади керівника КМДА та мера столиці. Останнього вибиратимуть кияни, а очільника держадміністрації має призначити президент.
Ну, от те, що, власне, я згадувала, очільники депутатських фракцій Київської міської ради звернулися до президента Володимира Зеленського стосовно призначити Віталія Кличка на посаду голови КМДА. А далі відбувається те, що Кличко наполягає на тому, що в чергове немає кворуму, ну, це ж не перший місяць тягнеться, так, ця ситуація, що депутати не збираються. І Зеленський ще не підписав відставку Кличка, ну, принаймні, я також ще не зустрічала цю інформацію, те, що Верховна Рада розглянула це питання, так, і, власне кажучи, залишилось зараз за підписом президента. Як думаєте, чому це далі не підписується? Наскільки швидко може відбутися розпуск міськради? І якщо вибори на 8 грудня, тобто от ці всі терміни і от ці всі закручування подій, наскільки це реалістично встигнути, і що це буде для киян, зокрема, вибори депутатів, так, вибори міського голови, опалювальний сезон, бюджет. Як це все до 8 грудня? Ну, власне, не дивлячись на те, що вибори можуть бути 8 грудня, однак депутати, радше за все, там, Київської міської ради або мер, вони вступлять в свої повноваження там 1 січня, тому бюджет так чи інакше буде розглядати ще ця каденція і мала б розглядати ця каденція. Не розгляне, так буде розглядати вже наступної, в наступному році. Страшного нічого не відбудеться, прям катастрофічного, оскільки в нас, як то дивно, виплати здійснюються в незалежності, бюджет прийнятий чи не прийнятий, установи зазвичай профінансовані. Це десь в Штатах, воно б на наступний день все закрилося, і працівникам би не платили. Ми вже бачили, як цей механізм працює, і 2 місяці люди сиділи без заробітної плати і не могли офіційно ходити на роботу, бо їх за це саджали. А в нас все працює відлажено доволі чітко по радянській системі. Тобто, в будь-якому випадку депутати будуть працювати як мінімум до 1 січня, тому що, от, власне, за словами першого заступника голови фракції «Слуги народу» Олександра Корнієнко, по-перше, Віталій Кличко повинен подати офіційне представлення і повинні це представлення розглянути на комітеті із питань організації державної влади і місцевого самоврядування, який, власне, і уповноважений. Так, от це питання розглядати, вже потім це направляється до Верховної. Можливо, за словами Корнієнка, це буде розглянуто, якщо встигне там за 90 днів Віталій Кличко це подання. Тобто, нащо це можливо, Віталій Кличко? Не буде розглянуто. А можливо, ні, тому що це слово можливо, воно, як то кажуть, багато можливостей. Можливо, вони взагалі не розглянуть і буде прийнятий тільки той, що поданий більшістю. Тобто, нащо Віталій Кличко зараз? Ну, от, Віталій Кличко намагається побудувати... Намагається зрозуміти підводні камені, ці підколимні ситуації. Не дивлячись на те, вибори будуть 8 грудня, чи вони будуть через рік, яке положено, черговим місцевим виборам. Передвиборча кампанія вже почалася, і Віталій Кличко намагається вибудувати хоч якусь стратегію і якусь там серед політехнологів це називається повістка дня, про що будуть говорити кияни. І йому вкрай вигідно, аби кияни на сьогоднішній день розглядали ці вибори не з точки зору національної політики, що Зеленському треба віддати всю повноту влади разом з місцевою владою, вже хай все забирає. А з точки зору того, що є суверенне право киян там на місцеве самоврядування, він є представником цього місцевого самоврядування, і те, що робить на сьогоднішній день Офіс Президента, це воно позбавляє Києва місцевого самоврядування. Пробує він це зробити, відповідно, через альтернативний законопроект. Наскільки це буде чутно, не чутно, працюватиме, не працюватиме, це все покажуть соціологічні дослідження, якщо на сьогоднішній день проводяться чи будуть проводитися. Вони всі ці тенденції, власне, відображають. Там виходить, не виходить, треба змінювати стратегію, треба не змінювати стратегію. Однак, з того, про що вже на сьогоднішній день можна судити, що стратегія сама по собі є помилковою, бо зазвичай люди з вулиці, призвичайні там люди, які працюють десь, їм немає часу читати законопроект. Це для цього є час там в депутатів, там в якихось аналітиків, експертів, в них на це є час. Однак люди не читають законопроектів. Це дуже важка і складна робота, і зрозуміти, що на що впливає. Повноваження надали депутатам. Да, тому там читати, вибудовувати діалог загально в Києві стосовно виборів з приводу того, що дивіться, в мене альтернативний закон про столицю, ну, дуже важко буде доказати, а чим ж він саме альтернативний, чому ти відрізняєшся від них.
Особливо з точки зору того, що саме «Слуга народу» перша запропонувала вести районні ради, повернути районні ради до міста Києва і обирати депутатів ще й туди. Ну, а бажання розпустити депутатів міської ради Кличку, от зараз це так, якщо так сучасно висловитися, можливість хайпанути, так, як це зробив в свій час Зеленський, який заявив, що розпускає Верховну Раду, так, а зараз перед виборами міського очільника КМДА, там, і міського голови, так, якщо дійсно депутати достукаться до Зеленського і попросять знову ж таки Кличка залишитися на посаді очільника КМДА. Тут це якась така можлива передвиборча така піар-кампанія, чи як, чи що це? Це там спроба конструктивного діалогу з Офісом Президента. Ага. Я не хочу йти сам, бо тоді перший секретар буде виконувати обов'язки мера до чергових виборів. Тому треба перевибори. Але ж чому ж тільки перевибори мене? Давайте і Київраду переоберемо. Якщо переобиратися, то всім. Якщо дивитися на останні вибори, не чіпляючись до тих соціологій, що ми отримували, «Слуга народу» доволі в Києві матиме лише 30% Київради. Це мало для того, щоб претендувати на більшість. Однак, якщо об'єднатися там з БЮТом, з опозиційною платформою, там ще з якимись силами, які там будуть присутні в Київраді, можна створити певну більшість. Однак, точно така сила, така сама ймовірність існує для Кличка. Якщо він покаже, що Київрада розпущена і під час виборів була утворена коаліція, яка не замикається на «Слузі народу», це буде перша велика поразка «Слуги народу» в цій динаміці перевиборів. Зрозуміло. Спасибі вам велике. Гостем у нашій студії був політичний експерт Антон Малеєв. Наша етерна година добігла кінця, і на вас чекатиме за 15 хвилин у цій студії.